Всім привіт, я Олена Вострова, Це проект ІПСО, і сьогодні в студії Євген Магда, політолог, директор інституту світової політики. Пане Євгене, вітаю. Вітаю, слава Україні! Будемо говорити про кремлівську весну. Я вперше саме від вас, Євгене, почула цей термін, і він характеризовує, як я розумію, ту інформаційну кампанію, яку Росія розпочала супроводжуючи свої активні бойові дії на фронті. Давайте розберемо, що таке кремлівська весна, як розгортається ця інформаційна кампанія, які в ній є напрямки, і взагалі, як ви бачите от, її цілісно. Я думаю, що Кремлівська весна це справді програма наступу Росії на Україну і не лише на Україну. Вона пов'язана з тим, що в Росії пройшли президентські вибори, і відповідно 7 травня відбудеться інавгурація, а 9 травня буде Побіда Побідебісія з масштабними різними речами. Хоча зауважте, що Безсмертний полк. Скасовують. Так, це, до речі, дуже, дуже цікавий, цікавий момент, тому що безсмертний полк насправді це дуже класна знахідка російської пропаганди. Треба це визнавати. Вони ініціативу знизу зуміли взяти вгору і використовувати її протягом достатньо тривалого часу. Але крім того, це Прагнення добитися успіхів на фронті до 9 травня. Ну, не, не просто до 9 травня, а так би мовити, продемонструвати чергову перемогу, над як говорить кремлівська пропаганда, укранацистами. Ще один фактор це руйнування української енергетичної системи. Тут у Росії є певні успіхи, тому що зруйновано Зміїцьку ТЕС. Зруйновано трипільську ТЕС. Тобто у нас будуть достатньо серйозні проблеми з енергопостачанням. Проте, ми, я думаю, сподіваємося, що у українських енергетиків вистачить сил на чергове маленьке диво, а може навіть і не маленьке, не знаю. Будемо сподіватися, що це буде. Кремлівська весна 24, вона дуже різна в різних проявах. Наприклад. Після захоплення Авдіївки росіяни суттєво пожвавили процес знищення українських військових, українських полонених. Чому вони в такий спосіб намагаються зламати віру, в спроможність чинити опір і зламати інші морально воліві якості? Далі, це прагнення зруйнувати Харків. Я не думаю, що Росія спроможна захопити Харків, але зруйнувати його максимально, масштабувати випадок Бахмута на випадок Харкова це цілком реальна річ. Хоча в Харкові проживало, ну, мабуть, в 20 разів більше, ніж в Бахмуті. Але росіяни будуть бити далі, бити постійно і будуть це робити. Ще моменти кремлівської весни зовнішньо. Політичні, я думаю, що це ляпас НАТО для того, щоб не дозволити НАТО почувати себе більш впевнено, а ляпас, який передбачає порушення периметру державного кордону, очевидно, це буде кордон, можливо, навіть не Росії, а Білорусі з Литвою або з Польщею. І після цього порушення. Демонстрація наявності носіїв ядерної зброї, іскандерів під гаслом Ну а що ви нам зробите? І це все на сьогоднішній момент цілком реальна ситуація. Щодо Харкова, ну зараз, можливо, так по кожному елементу дещо уточню, як детальніше. В Харкові вони зараз майже зруйнували інфраструктуру, тобто там людям доволі важко. І зараз вони зруйнували ще й вежу. Тобто йде якась інформаційна блокада. А... Ну, звичайно, тому що ну, це, це все-таки антенне мовлення. Тобто, росіяни намагалися знищувати телевежі і на початку широкомасштабного вторгнення. Тут про це теж треба говорити. Пам'ятаєте, був удар в перші дні по київській телевежі, там намагалися знищити цю антенну, але удар прийшовся. По Бабиному Яру, тобто по музею Бабин Яр, і це теж було дуже символічно, що расисти вбивають там, де в 41-му році вбивали нацисти. Ну, цікаво, ще після того, як була зруйнована вежа в Києві і зараз вежа в Харкові. Вони запускають кампанію про те, що буде е, наступ на Харків. От тоді була зруйнована вежа в Києві і був наступ на Київ. Зараз зруйнована вежа в Харкові. Буде наступ на Харків і буде наступ на Київ. Ці інформаційні дві кампанії вони зараз розганяють доволі активно. Ми живемо в світі, де перекинути велику кількість військ непомітно, неможливо. Якщо ми згадаємо початок широкомасштабного вторгнення, то російська армія збиралася в Білорусі кількома сегментами, і вона там збиралася під егідою навчань Союзна рішучість 2022. Але зараз, коли війна вже йде, уявити собі, що сотні тисяч людей, сотні бронемашин, сотні танків, десятки літаків просто так перекинуть. Ну, я чесно кажучи, не можу. Тобто, це буде видно, і цю інформацію точно захід не поділиться з Україною. Щодо зовнішнього політичного їхнього напрямку, він доволі активний, особливо він активізувався після того, як в Сполучених Штатах Америки проголосували допомогу. Байден її підписав і сказав, що вона буде надана негайно. Вже ми отримуємо інформацію про те, що там 100 атакамсів нам вже передано, і вони раніше ще були передані. Про це теж і їхні спікери підтвердили американські. Ну і власне зараз Кремль просто, ну скажімо так, зірвало, я б сказала, за просто прорвало, і вони почали говорити про я знову активізували свій ядерний наратив. Причому Лавров почав говорити не про ядерну небезпеку для неядерної держави України, а про те, що це буде ядерний конфлікт між Францією, Британією і Сполученими Штатами Америки, тобто з ядерними державами, такий ядерний Армагедон. Ми пам'ятаємо цей ядерний Армагедон Байдена, коли вони теж говорили про це, і про те, що це є стримуючим фактором для Сполучених Штатів Америки. Отже, вони це дістали знову, і вони знову. Цю компанію нарощують інформаційно. Так справа в тому, що наратив ядерної війни він лякає західне суспільство. Але я думаю, що насправді Росія готується не до ядерної війни, а до ескалації звичайної. І вона вже зараз шукає можливості, як її інтегруватися в Білорусь, як їй використати цю територію. Яка входить в союзну державу з Росією для вторгнення на територію або Польщі або Литви. Це, на мою думку, дві країни, які найбільше перебувають в сфері уваги російських військових керівників. А саме з цим пов'язана зараз активність Лукашенка і в інформаційному просторі я маю на увазі. Лукашенко... Тому що він вийшов і сказав, що от американська допомога це крок до ескалації. Лукашенко це людина, яка. Вчора не пам'ятає те, що вона говорила сьогодні, і завтра не буде користуватися тим, що вона використовує сьогодні. Це людина з значним політичним авантюризмом, людина, яка намагається бути на кожному весіллі нареченою нареченим. І намагається продемонструвати, що от він ну, всього добивається. Але насправді питання в тому, що сьогодні білоруси не хочуть воювати проти України. У них немає такого імперського наративу, що вони всі хочуть воювати. І це чутливий, чутливий в тому числі і для Лукашенка факт. Давайте поговоримо ще про реакцію Росії на допомогу зі Сполучених Штатів Америки і що які наративи ви ще спостерігаєте в можливо в західних медіа. Ну, по-перше, для Росії це дійсно був неприємний сюрприз. Я впевнений, що вона доклала чимало зусиль для того, щоб ця допомога не була проголосована, щоб вона не була підтримана. Ми можемо скільки завгодно називати різних. Представників Палати представників даруйте різних сенаторів, але в будь-якому випадку рішення прийнято, і Україна відновила двохпартійну допомогу з боку Сполучених Штатів. Це дійсно для нас важливо, тому що демократи і республіканці, зрештою, підтримали Україну, хоча не зовсім за тим сценарієм, як це бачив Джозеф Байден. Тобто, кілька місяців тягнувся цей процес. Чому? Тому що з одного боку не були завершені праймаріс, де не було зрозуміло, чи виграє Дональд Трамп і стане кандидатом від республіканців чи ні. А з іншого боку, крім цього, вибори в Палату представників відбудуться разом з президентськими виборами день в день. І Дональд Трамп з одного боку, і Джозеф Байден з іншого боку, вони будуть вести свої партійні колони вперед. Це абсолютно очевидно. І депутати-мажоритарники, які будуть представляти Демократичну республіканську партію, вони мають вишикуватись в цей ордер за провідником і відповідним чином мети. На ваш погляд, що саме спонукало Сполучені Штати прийняти допомогу? Які фактори на це повпливали? Це те, що хм. насправді американська допомога, вона... Часто приходить з, певним, з певною затримкою, з певним запізненням. І ми, коли про це говоримо в випадку з Сполученими Штатами, то ми маємо цю заяву врівноважувати іншою. Шановні. Але попри запізнення, попри затримку нинішньої фінансової допомоги і військово-технічної, теж, ми отримали перше озброєння. Від Сполучених Штатів і від європейських країн важке озброєння вже за сім тижнів після початку широкомасштабного вторгнення. І ми на сьогоднішній момент отримали стільки, скільки, повірте, мені ніхто не очікував ніколи. Цікава вийшла стаття в, в телеграфі. Її написав полковник британської армії Річард Кемп. І він пише про те, що це у відставці, полковник він пише про те, що запізніла допомога заходу не дозволить уже Україні перехопити ініціативу на полі бою. Він пише, що вона, можливо, допоможе втриматися і не обвалити фронт, але перехопити ініціативу не допоможе. Тобто, чи можемо ми говорити про те, що Сполучені Штати Америки і європейці, наші західні партнери, продовжують грати в гру достатньо, щоб не програти, і недостатньо, щоб перемогти. Це небезпечна гра і елементи її, напевне, є. Вони пов'язані з тим, що Російська Федерація вже існує на світовій арені понад 30 років. І вона є правонаступницею Радянського Союзу. Багато речей всередині Європейської спільноти, попри заснування ЄС тільки 1 січня 1992 року, вони все одно використовуються. І відповідно, якщо Європейський Союз почне сегментуватися за різними ознаками, то отримати озброє, на озброєння, очевидно, ракети Петріот, які сьогодні перекинуті з першою ну, американською бригадою до, до Польщі, це буде для багатьох потенційно. Важливо, але я думаю, що нам треба усвідомлювати, що нас чекає все-таки більше допомога, яку ми будемо отримувати вже після рішення Сенату, після рішення Байдена. Я думаю, що вона буде достатньо масштабною. Проте сказати. Наскільки успішним буде протистояння Росії, сьогодні складно, тому що ми будемо отримувати швидко допомогу і, звичайно, те, що нам потрібно в першу чергу. Але от фактор того, що допомога затрималась, допомога прийшла пізніше, він, мені видається, буде достатньо чутливим. Як розуміти оце попередження Кирила Буданова про те, що нас очікує дуже важкий період от, в травні? Ну, очевидно, що начальник розвідки більш поінформований про стан української енергетики, ніж ми, і припускає, що за хорошою погодою можуть бути достатньо серйозні обстріли, збільшена кількість літаковилітів з боку Російської Федерації. Хто б як не критикував Буданова, я вважаю, що його виступи вони часто носять протверезуючий характер, і люди стають більш, більш осмисленими, скажімо так. Ну, це з яких пір вони носять протверезуючий характер? Ну, хоча Після б того, він... як прибрали Залужного, який протверезлював. Хоча б в... Кирило Уборівське Буданов зуслов. не говорить зараз, що будемо пити каву скоро в Криму. Вже ні, небто він усвідомлює, що до цього будуть ще певні дії, і нагадає, що окуповано 20% української території. І це дійсно велика проблема. Тобто, я думаю, що якби будь-яка інша європейська країна втратила через окупацію 5% своєї території, вона б просто, ну якщо б не перестала існувати, то існувала б дуже кволо. Україна переживає дійсно свої проблеми, але вона тримається і вона готова далі давати відсіч. І ми маємо доносити до наших західних партнерів, що ми будемо давати відсіч і надалі. Ну от цікаво, я повертаюся до цієї статті в телеграфії. Говорить полковник британський про виклики. Що стоять попереду перед Україною і говорить про те, що вони не здолані. Оце дуже сильно деморалізує насправді. Він каже, що Росія має швидко зростаючу економіку воєнного часу, що наразі накопичена величезна сила, сили, якими готова Росія пожертвувати заради досягнення цілей Путіна. І от ми бачимо, що сьогодні повідомлення про міністра оборони. Німецького так пісторіуса він ага. говорить про те, що тепер ви можете бути наївними і сказати, що російський президент робить з обережності, але він скаже, що він скептична людина, і сказав, що він робить це тому, що у нього є плани або можуть бути, і він говорить про те, що в цьому в... заявив, що Росія виробляє зброю у такій кількості, що її вже. Її занадто навіть багато на війні. Це вже просто починають наповнюватися російські склади. Тобто росіяни вивели свою економіку воєнну, дійсно поставили її на військові ці воєнні рейки, і зараз вони накопичують це озброєння. Це з одного боку, правда, з іншого боку, Україна отримала такий обсяг західної допомоги, в тому числі військово-технічної і фінансової, що її військові витрати в 2023 році Росія становили 23% від відсотків. Військових витрат Росії, тобто ми теж витрачаємо багато. Подивіться, скільки на вулиці людей в військовій формі. Тобто, у нас десь біля мільйону в силах оборони, і велика кількість людей переходить не в Збройні сили, а опиняється там на стратегічних підприємствах, стає ну нести те, що називається цивільну службу захисту, медичну службу. Це все потрібно. Але потрібно є розуміти, що е, люди мають е, бачити на верхівці влади теж усвідомлені, чіткі, системні, зрозумілі рішення, які будуть дозволяти покращувати ситуацію, не погіршувати її. Ну, от ми зараз поговоримо про нашу владу і про те, наскільки системно вона комунікує цей наратив мобілізаційний. Але е, у мене питання: оця економіка російська, вона в якому зараз стані? Тому що, е, за дослідженнями е, тих експертів, які досліджують саме е, російське суспільство, е, вони говорять про те, що у Путіна зараз ейфорія, і він говорить, що Росія буде четвертою економікою світу невдовзі. Наскільки це Дякому взагалі боку. реалістично? Четвертою, з якого боку? Хороше питання. Я думаю, що після штатів Китаю десь так вони. Я це, думаю, це що якщо е, Україна зможе переконати оточуючи світ в тому, що вона гідна створювати план демонтажу Росії, то для оточуючого світу це буде якраз тим випадком, коли вони зможуть гуманітарну інтервенцію на найбільшу площу в світі. Задушити можливий опір кремлівських заколотників, а потім, ну, потім шукати вже того, хто, хто стане. Керувати державою. Очевидно, може навіть ну вже все, все перепробували в Росії. Я думаю, що якраз на часі повернення до монархії. Ну, дефрагментація Росії, це ж теж такий дуже небезпечний план, тому що якщо навіть Європа і Сполучені Штати на це погодяться, то куди будуть тікати біженці з Росії? Вони ж, напевно, перетворять Україну як на, на цей хаб для цих біженців. Вам так не здається? Це, це як вони Туреччина стала таким хабом для е, сирійців? Хм. Хороше питання, куди вони будуть тікати? Я думаю, що після того, як у 2016 році Німеччина. Прийняла, абсорбувала мільйон мешканців північного Середземномор'я і Близького Сходу, то на сьогоднішній момент це взагалі не питання. Тобто наші біженці вони в Європі достатньо швидко пускають коріння, і, очевидно, вони викликають мало опору з боку країн, де їх приймають. Ну, це така доволі далека перспектива, як нема на сьогодні. Ніхто в Європі і в Сполучених Штатах Америки ну не пристає на цю ініціативу. Таку перспективу, таку стратегію вони не бачать дефрагментації Росії. Мені здається, вони навпаки воліють, щоб вона зберіглася в тому вигляді, в якому вона є. Ну, знову ж таки, через побоювання, що буде з ядерною зброєю. Світ звик до того, що Росія є, тобто жити з Росією легше. Ніж якби вона розвалилася. Тому, відповідно, є відповідна логіка, і російські лоббісти на цьому активно впливають, показують там фото умовного Путіна, який стріляє в ракетний реактор, і, мовляв, далі буде. Тобто, це елементи психологічного тиску. Я думаю, що причетність до всіх цих дій. Мають е, люди Сергія Кирієнка, і він сам, бо він кілька років не безуспішно очолював цей, е, очолював Атомну галузь, і він переніс знання, які він там отримав, про розташування ядерних станцій, про їхні слабкі місця, про можливість на них впливати. Переніс спочатку до штабу. Російського Кремлівського, а потім почав е, втілювати життя ну ідея захоплення Чорнобиля, захоплення Запорізької АЕС. Ідея е, розповіді про те, що Україна готує е, снаряди з брудним Ураном. Брудні бомби, так. Так, і брудні бомби. Ну, у, у, насправді е, знов-таки розміщення ядерної зброї на території Білорусі. Це все фактори, які дуже активно впливають на ситуацію. Ну, от, пане Євген, а ви бачите, яка стратегія Заходу щодо війни Росії проти України? От як би ви її для себе описали? <гум> стратегія Заходу полягає в тому, що Росія не повинна програти з розгромним рахунком. І мені здається, що на Заході достатньо багато. Політиків та громадських діячів, які на це дивляться, і вважають, що ми не повинні грати по цих правилах, тому що Росія це агресор. І Росію треба покарати за її агресію. Доки цього покарання нема, говорити про створення нового світового порядку достатньо складно. Ну, а як тоді реалізувати це покарання? Її просто зупинити поки що неможливо. І не те, що там карати. Карати можна вже того, кого зупинили. Для того, щоб зупинити Росію, треба створити систему політичних уповноважених, які б напрацьовували дії провідних країн світу спрямовані проти Росії. Я розумію, що це не тільки реєстрація Кока-Коли за новою формулою, але і багато інших речей. Але в будь-якому випадку це буде потребувати суттєвих змін. Ну, просто мені зараз важко уявити, я принаймні не вловлюю цього в інформаційному просторі, воно не щитується. От надали нам зараз це озброєння. А далі що? Далі треба його використовувати і йти в похід за іншою партією озброєння з одного боку, а з іншого боку, поруши, піднімати питання щодо е, постачання зброї, яка має стати зброєю перемоги. Просто. Сполучені Штати мають найбільше в світі арсенал зброї, найбільше в світі витрати на військово-промисловий комплекс, і апелювати треба до них, тобто європейські країни в цьому питанні на щастя чи на жаль перебувають в затінку. Пані Євгене, от вчора буквально міністр закордонних справ Дмитро Кулеба закликав західних союзників активізувати виробництво зброї для посилення допомоги Україні. Він сказав, що е це відновлення військової підтримки США воно недостатньо для перемоги над Росією. Тобто е теж він говорить про те, що знову таки, достатньо, щоб протриматися, але недостатньо, щоб е перемогти. Ми можемо говорити про те, чого достатньо для перемоги, лише по факту перемоги. Тоді можна буде сказати: от у нас було стільки, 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 і ми, попри все, долаючи надзвичайно великі труднощі, зуміли перемогти. Але разом з тим, ми маємо діяти більш інтенсивно, ми маємо діяти більш наступально, ми маємо показувати, як нам. Власне, вибудовувати стратегію перемоги. Дивіться. Ще влітку 2022 року я запропонував 10 пунктів про Росію післязавтра. Я не її істинною в останній інстанції, але я сподівався, що це почне дискусію. Але ця дискусія вона була поглинута ейфорією ейфорію від звільнення Харківщини, потім подальшого звільнення частини Херсонщини, насправді треба вже зараз будувати свою наступну стратегію. І в цьому контексті ми маємо говорити про таку річ, як демонтаж Росії. Чому саме демонтаж? Тут я б хотів би, щоб наші глядачі це чітко розуміли: якщо ми будемо говорити про знищення. Про е, те, щоб е, під, під корінь все виробити, це не буде знаходити підтримку наших західних партнерів. Вони вже понад 30 років живуть в одному житловому комплексі під назвою Планета Земля з Росією, і багатьох з них це влаштовує. Так багато хто з ними торгує. Франція нарощує торгівлю скрапленим газом, попри все. Бо скраплений газ не є під санкціями, і його купівля відповідає економічним інтересам Франції. Ну, от, власне, правда, ми да, маємо розуміти, інтереси. що солідарність з Україною далеко не означає, що ми тут за вахтовим методом переходимо, що всі мешканці України їдуть в Німеччину, де будуть жити в домах німців. А в будинки українців приїдуть німці і будуть жити під обстрілами, під повітряними тривогами і всім іншим. Ні, цього не буде. Але ми маємо з середини України транслювати певні рішення. Наприклад, де пакет рішень, який дозволяє спрощено реєструвати спільні підприємства з виробництва зброї і військових матеріалів? Де пакет рішень, який дозволяє швидко і, можливо, навіть безмитно ввозити з за кордону елементи для енергетичної системи? Де можливості для того, щоб будувати нові підприємства самім, де які, які... це не означає, що ми маємо зараз проговорити всю номенклатуру. Це краще знають наші військові. Але сам факт, де взагалі робота парламенту, який працює як годинник? Там парламентська криза назріває серйозно. Ну, вибачте, пані Олено, якщо ми живемо в парламентсько-президентській за Конституцією Республіці і в ній не працює парламент, то що ми хочемо від наших партнерів? Щоб вони нам все налагодили? Підкрутили гвинтики чи як? Ну, от власне, ми перейшли дуже плавно до цієї теми саме нашої внутрішньої політики і того, що щоб вистояти в цій війні, потрібно зміцнити державу зсередини. Звичайно. Поняття резилієнс стійкість, воно про нього. Е... Е... Говорили ще з десь з п'ятнадцятого-шістнадцятого року естонські фахівці в Україні. Постійно про нього говорили. І я думаю, що багато чого, багато чому вони навчили нас. Але ситуація є такою, що в принципі, ми, ну, знаєте, ми знаєте, виявилися набагато більш міцними, ніж розраховувала Росія, але виявилися слабшими в контексті того, що нам треба діяти більш ефективно. Ну, я б сказала так, Росія розраховувала на те, що у нас дуже слабка вертикаль. І вона не помітила, що у нас доволі сильна горизонталь, і ми виграємо, точніше, да, боремося і виживаємо не завдяки тому, що у нас вертикаля, тому що у нас горизонталь дуже сильна. А от вертикально нас, на жаль, підводить нас. От як ви бачите зараз ситуацію в внутрішній політиці, в який бік вона взагалі розвивається? Вона деградує? Чи все-таки там йде якісь еволюційні процеси, йдуть реформи, незважаючи ні на що, ми просуваємося і ми міцнішаємо в цьому плані? Ми граємо тими картами, які на руках. І ми стикаємось з тим. Що існує помітний брак комунікацій між представниками влади і суспільством. І в цьому браку комунікацій можна зробити дуже багато різних нехороших речей. І відсутність чітких пояснень влади стосовно рішень непопулярних, поганих, критичних, але відсутність пояснень. Це набагато гірше, ніж якби ми говорили, ну давайте там якось будемо в цьому, е там заблющимо очі на, ну не знаю, на корупційний компонент. Корупційний компонент теж нікуди не зникає. Ні, так він підсилюється, тому що сама війна його підсилює. люди деморалізуються дуже часто в стресових і критичних ситуаціях. Ну люди не просто деморалізуються, люди думають, що у них не буде більше можливості красти, і тому вони хочуть вкрасти все зараз. Не, не відкладати на, так на завтра те, що можна вкрасти сьогодні. Мем просто є вже чи що? Крадуть як востаннє. Пам'ятаєте, ну, цей ну так мем? та це вже це вже не перший рік. І це, на жаль, існує. Ну, тобто, є інший мем, так важко красти, наче складається враження, що заробляю. Тобто, а, Робота тут... така, так. Да? Але насправді ну, це, це все дуже сумно, тому що ми з нашими проблемами просто ідеально вписуємося в загальноєвропейський тренд популізму, коли нас будуть шмагати за наші проблеми. Нас за наші проблеми буде шмагати Росія, а у Росії, і я це фахово кажу. У Росії є мережа десь до рівня районного центру, яка відслідковує, відстежує. Я не знаю наскільки це технічно зроблено. Ну, тобто, чи це е, збирання інформації за певними там ключовими словами тощо. Але це є, воно працює, і я думаю, що працювати, на жаль. Буде далі, тобто Росія е, дуже активно і вправно використовує наші помилки для того, щоб нас підштовхувати до прірви. Ну і друга наша проблема це мобілізація, це дискомунікація в мобілізативного наративу мобілізаційного. І власне, якщо повертатися до цієї статті, яку ми сьогодні аналізуємо в телеграфії, то там е, теж говориться про те, що Росія. Е, Якби використовує так, це цей наш провал і втомлена війною Україна. Просто не має достатньо військ, і після більш ніж двох років запеклих боїв, схоже, не бажає розпочинати масштабну мобілізацію, яка вкрай потрібна, і це виклик. Питання в тому, що будь-яка думка, висловлена за кордону, вона з одного боку має право на існування. А з іншого боку, вона не може бути істиною в останній інстанції. Тому що якщо вона істина в останній інстанції, то виникає питання, як же ми? Наші теж не на помиці знайшли, правда? Тобто Україна, насправді, і я, хоч ми з вами поза ефіром про це поговорили, я е, не вважаю, що Україна програла починаючи з перших днів. Навпаки, Україна виграла в перші дні. Вона довела всім. Те, що вона вистояла під першим, найпотужнішим, най... найбільш несподіваним ударом. А от те, як там, ну припустимо, зараз відбувається, то це свідчить про те, що у нас немає чіткої комунікації, що ми не розуміємо, як і що ми маємо сказати. Ну, У нас теж немає стратегії, яку б всередині країни комунікувала влада. Її теж чіткої Стратегія достатньо проста. Ми хочемо перемогти. У нас немає альтернативи для того, щоб перемогти. Ми будемо вести війну до переможного кінця. Але питання в тому, хто і як втілює цю стратегію. Розумієте, коли з одного боку ми говоримо про стратегію і показуємо опалених в прямому сенсі війною ветеранів, а з іншого боку, в цей самий час відбуваються якісь. Люксові речі, розважливі, розваги, то оцей дисонанс для значної активної, не тільки активної частини суспільства, він є величезним. Знаєте, що зараз російська пропаганда активно розганяє? Якраз оцей розкол в суспільстві, який підігрівається, до речі, із середини України, на жаль, теж. Вони взяли сюжет наш з наших прямо мас-медіа про одного військового, який був поранений, який перейшов з лав Збройних сил України в ТЦК працювати, і він стикнувся з тим, що його люди проклинають. І от він розказує про це, що він е шокований цим, і він каже: Ну і да оцей теж наратив. Ви так любите зсу, ви на них молитесь, ви їх так підтримуєте, а ви ненавидите ТЦК. Я був вчора в ЗСУ, я був героєм для вас, а сьогодні я для вас хто? Ви мене проклинаєте? Ну, тобто, оцей наратив вони зараз розганяють. оце про розкол в суспільстві. Оце те, що ми не можемо поки що подолати. І це те, що має подолати влада, мені здається, дуже активно в своїх комунікаціях. Влада часто не може долати активно. Вона зайнята іншими речами. Вона зайнята тим, що вона розмірковує над перспективами України. Електоральними не тільки, електоральні перспективи вони теж важливі. Знаєте, я дуже люблю письменника Андрія Любку, його творчість. Він е, вчора в Києві мав літературний вечір, і він там е, цитував фразу Ми так Україну не побудуємо. яка звучала на різних посиденьках, там ну, місцевих політичних босів. От, Ми так Україну не побудуємо. От Якщо ми будемо насправді отак от діяти в такому форматі, то ми таку країну не побудуємо. Вона не буде такою, як нам потрібна, вона не буде спроможною до виживання. Це проблема. Тобто у нас немає зараз дуже багатьох можливостей, але якщо ми не будемо е знаходити цікаві, Кроки, якщо ми будемо щось відкладати на потім, то ну, це дійсно, дійсно буде проблема. І зараз поговоримо про Китай, тому що це теж доволі важливий такий момент, як на мене, важливий елемент цієї мозаїки. І власне, ми бачимо, що Блінкін в Китаї, і е, Китай е, таку доволі жорстку проросійську позицію займає, і про це вже самі американці говорять на офіційному рівні, що не можна вважати Китай нейтральним, і зараз Блінкін перебуває там і приготовлені механізми фінансового тиску. Е, е, власне, е, оця стратегія Сполучених Штатів змушувати Китай змушувати Росію припинити війну. Е, як ви спостерігаєте, наскільки вона успішна? Це такий геополітичний компостер. Угу. Але питання в тому, що Китай називає російсько-українську війну українським конфліктом. І доки вони не почнуть Кризка говорити. криза, криза, мені здається. Українська криза, так. О, доки вони не почнуть говорити хоча б слово війна, розраховувати на якісь зміни, на якісь суви тектонічні, ну, мені би дається, просто наївно. Китай будує соціалізм, соціалістичну реальність, псевдореальність. Ми можемо зараз багато говорити, багато об об це прокачувати, чи про це, е в принципі, згадувати. Але в силу того, що у них є достатня економічна потужність, ядерна бомба. І соціалістична ідеологія, вони не можуть стати пліч опліч до е, з західними країнами. Ну просто технічно не можуть. Ну вони стоять як конкуренти. Це конкуруюча система, ну, і вони... це те, що ми називаємо поділ світу на демократії, автократії, диктатури. І це боротьба якраз оцих цих двох світів відбувається. Ми ж це так в контексті нашої війну розглядаємо саме в такому глобальному контексті. Китай е намагається бути арбітром, і в тому числі для Росії. І, наприклад, говорить тому, що він не зацікавлений в ядерній війні, але його арбітраж він дуже специфічний. Він здійснюється за принципом спочатку будемо їсти твої, а потім кожен своє. Що давайте зупинимо війну так, коли Україна втратила 20% території і будемо домовлятися. Мовляв, Росія нікуди не йде. Ну, я не думаю, що хтось захоче домовлятися в такій ситуації. Ну, Росії це не вигідно домовлятися. Про це в хоче хоч і все. А, Китай Росія... про це прекрасно знає. Мені здається, там ніхто нічого не приховує. Не може... саме як і Китай, хоч і Тайвань. Все. Росія може багато хотіти. Але питання в тому, що е, вона нічого не вкладала в те, щоб отримати це все. Вона вкладала, може, в модернізацію армії, але сказати, що Росія була ну, така супер наддержава держава і багато чого втілювала в життя, ну ні, вибачте, цього немає. І, відповідно, ми можемо про це відповідально сказати, що ці ці проблеми на сьогоднішній момент існують, вони є, і давайте ми будемо з ними теж працювати, теж їх показувати. Ну тобто, ця, цей, цей тиск Сполучених Штатів на Китай. Він а, нічого не, не, не змінить в позиції ну, Росії. Е, розумієте, Росія просто дійсно є васалом Китаю, вона не є рівноправним партнером. Тому що якби ну, історія не знає, якби, але будемо говорити про політологію, якби Китай не заохочував Росію, купуючи у неї сировину. Підштовхуючи її, говорячи, що ми в разі чого вам допоможемо, то багатьох би втрат просто не було, і багатьох би дій просто не було. І я досі переконаний, що успіх Сил оборони України в перші тижні російської повномасштабної агресії він зупинив загарбання Китаєм Тайваню. Тобто, китайці побачили, що багато. Речей з російської військової стратегії вони не працюють на практиці. Тому їм доведеться почекати, і тому вони будуть, скажімо, стояти в черзі в цьому питанні. Вони е зараз, ну, я, я думаю, що як для Росії важливо завдати таку, такого ляпаса НАТО, так для Китая важлива була б. Поразка України для того, щоб сказати: ну, дивіться, навіть Україна, величезна європейська держава, не може протидіяти Росії. А хто з вас на що сподівається? Ну, от власне, тому Китаю ж не вигідно, щоб Росія програла. Абсолютно невигідно. А ми маємо, якщо ви, да, якщо ви говорите про те, що Росія вже стала васалом Китаю, хоча є думки, що ще не стала тільки дуже технічно залежна, але тим не менше вона рухається в цьому напрямку, і там або весалізується, або ще там більше узалежнюється, тоді дуже логічно впливати саме на Китай для того, щоб зупиняти Росію. І це те, що робить Сполучені Штати Америки зараз, і Блінкен туди поїхав це робити, тиснути на Китай для того, щоб зупиняти Росію. І той саміт, який зараз має відбуватися в Швейцарії, куди Китай хоче притягнути Росію, і її там поки що ніхто не очікує. І чи поїде туди Китай? Зараз буде там якась попередня зустріч відбуватися в досі з цього приводу підготовки, і там будуть думати, як Китай запрошувати. От вся ця історія, давайте ось цей трикутник розглянемо: США, Китай і Росія. Як це все має спрацювати і чи це спрацює? Я от просто не можу зрозуміти поки що, куди йде ця тенденція. Китай е, іде, на цій, м, на цій, ну він піддається цьому тиску, він якимось чином починає зупиняти Росію, чи все-таки він навпаки нарощує там. Бо якщо він нарощує, то ну, це одна історія. А якщо він починає там припиняти е, свою підтримку Росії, то це інша історія. Ну, дивіться, наприклад, продавати боєприпаси можна навіть. Без якихось санкцій, тому що боєприпаси можуть не бути під санкційним товаром. Тут є такий момент. І про це знають ті країни, які зібрали мільйон снарядів для України, що зробила зробили Чехія. Але для Китая продаж боєприпасів це фактично ну, спрямування чіткого вектору агресії проти України. Наскільки він спроможний там діяти. Бачити це все? Ну, я думаю, ми побачимо вже ближчим часом. Але я не вірю в те, що Китай відкрито підтримує Росію з однієї простої причини. Тому що, якщо він це зробить, тоді Європейські Союзи, Сполучені Штати будуть згортати торгівлю з Китаєм, ну, я б сказав, лавиноподібно. І це для нього матиме дуже значні економічні наслідки. Ну, зараз, власне, я бачу, що таке починає відбуватися. Ну, якщо торгівля між Заходом і Китаєм буде зменшуватись, то Китай, відповідно, буде почувати себе набагато менш комфортно. А це змусить Китай зупиняти Росію? Я насправді не думаю, що Китай має елемент, який може зупинити Росію, сказати все. Ну, от, все і все. Це готовність Путіна прислухатися до СІ. Асі командувати путіним, але не більше. Ну, поки що цього немає. Ну, поки що немає. Ну що ж, тоді будемо спостерігати, як будуть розгортатися принаймні ці події. Це такі, така частина загальної картини. Пане Євгене, дуже дякую вам за вашу аналітику. Друзі, нагадаю, що у нас сьогодні в студії був Євген Магда, політолог, директор інституту світової політики. Я Олена Вострова, прощаюся з вами. Тримаємо стрій, все буде Україна.